Цей закон, ну, з точки зору правового аналізу, є таким, що абсолютно не відповідає Конституції, грубо її порушує. І порушує засади державності. І цей закон фактично був прийнятий, вибачте на грубому слові, похлабно. Москва перейшла в наступ. І окупація вже заходить на територію України. Це грубо, але це абсолютна правда. Тому що цей закон – це перша ластівка. Далі ситуація почне загострюватись і погіршуватись. Якщо ми зараз здамо Україну, ми можемо просто попрощатися з державою. Ще можна також, хотів би продовжити, торкнутися, скажімо, від історії. Історія, вона має таку властивість повторюватися. Згадаємо радянський час, все так само починалося. Починалося з мови, починалося з різних репресій. До чого воно все дійшло? Дійшло до того, що почалося розкуркулювання, почався голодомор, почалися депортації і тому подібне. Історія повинна нас навчити, що тільки трішки легенько попустити цій банді, і тоді все буде так, як вони хочуть собі робити. Зважаючи на це все, Чернівецька обласна організація, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вона оголосила загальну мобілізацію своїх прихильників для поїздки в Київ. Зараз ми вже плануємо сьогодні, орієнтовно десь ввечері, відправити перший автобус в Київ. Всі бажаючі, хто хоче, ми закликаємо всіх українців, всіх бажаючих, хто хоче поїхати в Київ, телефонувати до нас на наш телефон 559022, і там можна всю детальну інформацію дізнатися про цю поїздку. Ще раз нагадаю, телефон 559022. Ми не знаємо, яка буде кількість, скільки людей зголоситься, тому що це такі стислі терміни часові, і встигнути це все так зробити оперативно доволі таки складно. Але я думаю, що така проблема, вона людям не байдужа, і вони все-таки проявлять свою громадянську позицію. Також на завтра у нас заплановані тут в Чернівцях акції. Ми запланували марш протесту, який закінчиться пікетом під стінами Чернівецької обласної державної адміністрації. Цей марш розпочнеться о 12-й годині, марш розпочнеться пів першої, а о 12-й буде збір біля нашого офісу на Шевченка 7. І звідти ми вже підемо під стіни облдержадміністрації, де і буде проведено цей пікет. Ініціатором цього заходу є Чернівецька обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Однак ми розуміємо, що це проблема велика, проблема це не тільки наша, всієї України, всього українського народу. Ми також запросили приєднатися до цього всі інші опозиційні сили області. Ось такий у нас на даний момент, на ці кілька днів, ось такий у нас план стосовно наших заходів. Далі ми все-таки думаємо, що це буде, якісь ми будемо інші планувати заходи, які будуть розтягнуті в часі вже надовше. Ось це, власне, і все, що ми хотіли сказати, донести до вас. Якщо у вас є якісь запитання, прошу. Сергій Зарайський, інформаційне агентство «Уніон», портал «Бук.Інфо». Два запитання. Перше, чи ви плануєте в зв'язку із загальною мобілізацією, і я зрозуміло, що будуть тривалі акції у Києві, чи будуть так само в регіонах, зокрема в Чернівцях і області, такі локальні тривалі заходи політичної супротиву від свободи, можливо, всіх опозиційних сил? Це перше запитання. І друге запитання до пані Мар'яни. Чи все-таки «Свобода» ініціюватиме позачергову сесію міської ради в зв'язку з такою ситуацією? Ну і, можливо, і обласної ради. Дякую. Дякую. З приводу позачергової сесії міської ради, слід зазначити, що ще після прийняття в першому читанні цього закону було підписано спільне звернення депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», фронту «Змін» і також окремих позафракційних депутатів, які на даний час продовжують залишатися членами Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Стосовно недопущення прийняття цього законопроекту і зняття його з розгляду. З
Справа в тому, що на даний час в Чернівецькій міській раді склалася практика, за якою будь-які ініціативи опозиції блокуються в ракурсі саме прийняття звернень, наприклад, сесію міської ради чи розгляду цих звернень. Тобто для прийняття закону, для прийняття рішення міською радою необхідно його оприлюднення не пізніше, як за 20 робочих днів. За цих умов, у відповідності до закону про доступ до публічної інформації, ми фактично паралізовані і позбавлені можливості якоїсь непозбавленої глузду, скажімо так, непозбавленого глузду проведення позачергової сесії. Тобто скликати то її можна, але фактично абсолютно нелегітимним буде пропозиція прийняти будь-які звернення на цій сесії. Тому ми плануємо все-таки отак от в позасесійному режимі, в міжсесійному, звертатися із зверненням спільним, можливо, до наших депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» захочуть приєднатися інші опозиційні депутати зі зверненням до президента, до Верховної Ради, в якому позицію стосовно антиконституційності цього закону і будемо вимагати визнавати його антиконституційним. Зараз я хотів би продовжити стосовно вашого другого запитання про ці чергові акції. Ну, на даний момент у нас заплановано тільки на завтра, на 5 липня, ось ця акція. Побачимо, як вона пройде, що буде далі, яка буде реакція людей, скільки людей підтримують такі протести. Далі вже буде видно. На даний момент ми ще такого конкретно нічого не планували, але у нас є задумки, можливо, це локальні якісь ці так само. Ну, все-таки ми маємо розуміти, що все політичне життя, серце політичного життя в Україні – це є Київ. І тільки там творяться всякі ці різні великі акції протесту. Дякую. Будь ласка, якщо у кого ще є питання, то прошу. Дозвольте ще одне запитання. Воно, можливо, трошки теми не стосується, але в контексті того, що зараз з конференції ваші побратими давали по коду і по опозиції. Як «Свобода» оцінює створення у Чернівецькій міській раді так званої групи «За батьківщину»? Наша парторганізація не дає оцінку діям наших колег по опозиційному об'єднанню, по коду, власне кажучи, це було їхнє право щодо створення депутатської групи. В принципі, ми їхню ініціативу щодо її створення схвалюємо. Це їхнє право, вони його реалізують. Незважаючи на те, що там люди, які виключені з партії, з батьківщини. Ні, я перепрошую. Це справа в тому, що планувалося абсолютно інше створення, в іншому складі мала би створюватися ця депутатська група «За батьківщину». Я маю на увазі ту, яка зареєстрована. А, та, яка зареєстрована, ми вважаємо, що це просто глузування і насмішка, в принципі, над тою опозицією, над тим кодом, які мали би створити цю депутатську групу. Дякую. Все, я так розумію, питань вже більше нікого немає. Я тоді хочу дуже щиро вам всім подякувати за те, що прийшли на це. Ще раз попросити вибачення, що не все так, як заплановано, пройшло.